огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова, ми розпочинаємо випуск програми. У кареті швидкої допомоги померла школярка. Її напередодні збив автомобіль у Березнівському районі. Це сталося у селі Прислуч біля місцевого кафе. 14-річну Оксану після удару авто впала на землю. Водій не зупинився та зник із місця пригоди. Дівчина від отриманих травм померла в кареті швидкої допомоги. Водія втікача розшукали у селі за кілька кілометрів. 23-річний Ігор зараз спілкується зі слідчими міліції. За фактом ДТП із летальним наслідком відкрито кримінальне провадження. Ще одна автопригода на автодорозі Моквин-Білка, що в Березнівському районі. 53-річний Михайло із села Моквин, який їхав вазом, не справився із керуванням та влетів на придорожнє дерево. Людина травмувалася. Зараз він лікується в районній лікарні. На Рівненщині СБУ затримали найманців ЛНР. Ці особи намагалися потрапити на тимчасово окуповані території та виконувати накази бойовиків. Одного із затриманих було завербовано у серпні цього року представниками терористичної організації ЛНР. Щоб потрапити до України, громадянин Білорусі назвався уродженцем Донецька. На підставі неправдивих даних отримав посвідчення особи на повернення. А інший затриманий – громадянин України. На початку 2015 року добровільно вступив до терористичної організації ЛНР, отримав військову форму, автомат та боєприпаси. Стосовно уродженця Луганської області, слідчим відділом ОСБУ в Рівненській області відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 258 Кримінального кодексу України, тобто участь в терористичній організації або терористичному угрупуванні. Судом обрано запобіжний захід тримання під вартою. Під час огляду у нього виявлено фото, на якому бойовик позує у військовій формі із нашивкою «Новоросія» та зі зброєю на фоні бронетехніки. Вони всі кажуть, що вони участі в бойових діях не приймали, або на блокпостах були, або грузчиками були, або охороною. Це буде вияснено все в ході слідства. Двоє жінок померло, ще один чоловік зі складною політравмою після ДТП в міській лікарні. Це наслідки автокатастрофи, що сталося біля готельно-ресторанного комплексу «Айвенго» за кілька кілометрів від обласного центру. Там, за дивним збігом обставин, не розминулося кілька автомобілів. Люди вийшли розібратися, хто винен. В результаті є і жертви, і важко травмовані. Поліція відкрила провадження за фактом масштабного ДТП. Триває слідство. Один із учасників масштабного ДТП неподалік Рівного – 22-річний житель Полтави. Він керував своєю вазівкою та повертався у той вечір з Рівного додому у Полтаву. Там його чекала молода дружина. Нам вночі зателефонували, що він попав в автокатастрофу. Їхали на Ниві. У потерпілого важка політравма, перелом хребта, травми голови та легень. Не сьогодні-завтра його необхідно транспортувати до столиці, у профільну клініку та оперувати. Травма хребта на кількох рівнях, забій легень. В принципі, стан його зараз стабільно важкий, він свідомості. Дружина 22-річного хлопця і день, і ніч чекає, поки його стан покращиться. Лікарі дають надію. А тим часом життя двох жінок, які стали жертвами у цій аварії, уже не повернути. Їх збило авто, яке хотіло оминути уже створену аварію. Ось, що про цю ДТП розповіли у поліції. Автомобіль «Део Ланус» перелаштувався у ліву смугу руху, щоб повернути до готельно-ресторанного комплексу «Айвенго». Дотримуючись безпечної дистанції, за ним зупинився автомобіль «Шкода Супер-Б». В іномарку позаду влетів ВАЗ 2114. За інерцією усі три авто зіштовхнулися. Дві пасажирки «Део» у той момент виходять з авто. І тоді водій, минаючи аварію з правого боку, збиває жінок. 39-річна Олена померла на місці пригоди. Її тезка на рік молодша через кілька годин в реанімації. Обоє родом з Харкова. Обставини цієї автопригоди з'ясовують слідчі головного управління Національної поліції в Рівненській області. Ведуться допити водіїв, учасників цієї аварії. Відкрито кримінальне провадження. Ну, насамкінець статистика. За минулу добу на території області працівники ДАІ реєстрували 4 дорожньо-транспортні пригоди, в яких одна особа загинула та троє травмовано. Незаконне заволодіння транспортними засобами скоєно не було. Рятувальна служба області двічі ліквідовувала пожежі. Це все на сьогодні у мене. Більше важливих новин на сайті «Сфери». Якщо і ви стали свідком надзвичайних подій та бажаєте поділитися, телефонуйте 45 10 70. Я вам дякую за довіру.